На СК Промете чекає непростий вояж до Польщі 18 січня. Вже шуві українки поміряються силами з тамтешнім девелопресом. Як швидко плине час? Адже цей поєдинок відбудеться в рамках вже четвертого туру групового етапу Ліги Чемпіонів ЄКВ після успішного проходження кваліфікації червонобілі встигли провести три матчі, де в підсумку заробили лише одне очко, поступивши з дрезнеру на тайбрейку. Втім, кожну з цих зустрічей вони можуть занести собі в актив. У контексті видовищності та бажання боротися до кінця, за словами наставника Прометея Івана Петкова, не зважаючи на поточне останнє місце в групі за цей час. Його клуб зробив великий крок уперед. Нашій команді буде трохи легше у Єврокубках, тому що після кваліфікації вона зіткнулася з величезною кількістю емоцій, що завадило їй показати весь свій потенціал. Нам потрібно більше досвіду на такому рівні, Ми провели хороші матчі. На євроарені це потужний розвиток для команди, але нам не вистачило лише трохи для перемоги. Нагадаємо, що наші спортсменки також програли російському локомотиву 0-3 та власне польському колективу з рахунком 1-3. Саме підопічні Стефана Антіги наразі очолюють квартет. Ей капітан української команди Богдана Анісова розповіла, що саме не вистачило її колективу для перемоги над девелопросом у першій грі Єврокубку в Запоріжжі. Це в себе мабуть, все-таки когда ты играешь проигрываешь проигрв проигрываешь и уверенности в себе больше всего не хотелось скорее всего и то, ну вер не поверили в то, что мы можем их обыграть, хотя мы там одну партию выиграли. І навіть там в вели, і, видимо, просто не повірили в те, що ми можемо. Отже, 18 січня запрошуємо всіх до перегляду матчу між Девелопресом та Прометеєм. Відео онлайн трансляцію дивіться на Ютуб каналі Демар Мар Тіві. Початок гри у 19.00.